Потрібно виробляти більше українських дронів. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю Лізі. Пояснює це тим, що якщо Китай долучиться до вісі зла, виробники мавіків можуть зливати локацію операторів безпілотників. В разі, не дай Боже, прийняття рішення, що ця країна вступає в альянс, а їх виробник може зробити багато чого, то буде перешкоджати роботі наших дронів, тому що аероскоп ніхто не скасовував, місце знаходження оператора зрозуміле. Дистанція для такого дрона там до 5 миль або кілометрів, це означає, що дотягнутися до оператора елементарно. І будуть боротися не з дроном, а з оператором. Нам треба розвивати українське національне виробництво дронів. І тоді ми будемо незалежні. Разом з Михайлом Федорем ми робили зустріч з представниками української індустрії БПЛА. 80 було представників, 80 компаній. Я їм сказав, скільки б ви не виготовили, я у вас все куплю.